«Шалом» і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Знаєте, коли Письмо каже про Святого Духа, вам слід радіти, бо Святий Дух названий вашим помічником. Він буде тим, хто веде вас, спрямовує вас, дає вам силу, навчає вас для того, щоб ви ходили в слухняності Божій волі, щоб ваше життя могло віддзеркалювати Божі очікування. Отже, Святий Дух відкриє вам речі, які необхідно знати правильно для того, щоб ваше життя показувало Божий лад. Що ж, візьміть свою Біблію і розгорнімо послання до євреїв. 10 розділ. Ми вже кілька місяців вивчаємо послання до євреїв. І бачимо, що автор цього послання твердо спирається на старозаповітну істину для того, щоб ми могли зрозуміти чудовішим чином особистість, справу Бога, плани та цілі, які Бог хоче явити в нашому житті. І подивіться разом зі мною, будь ласка, 15-й вірш. На цьому вірші ми зупинилися минулого тижня. Послання до євреїв, 10-й розділ, 15-й вірш. Ми тут читаємо. «Свідкуєш, і Дух Святий нам, як каже, що означає, після справи Месії ми маємо краще розуміння того, що було сказано раніше. Про це й каже 15-й вірш. А що було сказано раніше? Тепер 16-й вірш. Оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними. Тобто в останні часи. Він каже, оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними. Говорить Господь. Він каже про новий заповіт. І зауважте тут щось дуже важливе. Коли він каже про новий заповіт, зауважте перше, що він каже. Ми читаємо. Середина 16-го вірша. «Закони свої я дам в їхні серця». Слова «закони мої» взяті з книги Єремії. І коли Єремія каже про закони, він каже про заповіді Тори. Ось чому я кажу, що Тора має значення. Бо Бог хоче, щоб ми... Якось прочитайте 4-й вірш 8-го розділу послання до римлян, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а як тих, хто живе за духом. Божий Дух відкриває нам це. І ось що він каже. Бог, ці новозаповітні взаємини, які ми маємо через кров Месії, один з результатів цього нового заповіту – це те, що Бог дає свої закони. Тут сказано, закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. Тобто, Бог дасть нам новий стан серця, що наше серце, а серце – це сутність людини. А що робить людина своїм серцем? Письмо каже, що своїм серцем вона думає, мислить. Отже, тепер ми мислитимемо згідно з законами Бога. Він напише їх на нашому розумі, тобто на нашому мисленні, щоб ми мислили не як цей світ, а як ті, хто дотримується Тори. А що я маю на увазі, кажучи «ті, хто дотримується Тори»? Я маю на увазі, що ми ходитимемо шляхом, який проявляє праведність. У цьому суть Тори, прояв праведності. Тора не могла принести праведність. Вона не могла взяти опоганену та зіпсовану гріхом людину, а це всі люди, взяти людину, зіпсовану гріхом, і зробити її праведною. Ні. Вона могла тільки сказати зіпсованій людині, що таке праведність. І оскільки людина не могла цього досягти,
Вона нічого не могла. Нічого не могла зробити. Запропонувати, щоб зробити праведність реальністю для себе. Закон показував на майбутнього відкупителя, помазанця, який зможе це здійснити. Побачте новий заповіт як продовження старого. Побачте взаємозв'язок між новозаповітною вірою та старозаповітною. Бо він каже, закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. 17 вірш. А їхніх грехів та, можливо, у вашій Біблії сказано, несправедливостей. Я ставлю такий переклад під сумнів, бо це не є звичайним словом для позначення нечестя. Коли ми розглядаємо це слово «аномос», слово «номос» – закон, а префікс «а» означає «проти». Тобто всі їхні гріхи, їхні беззаконня, їхні порушення Тори, він каже, я більш не згадаю. Це надлишково, і ця надмірність має приносити радість вашому серцю. Бо Бог каже, я більш не згадаю їхньої, чого? Беззаконної поведінки, гріховності. Він каже, а де їхнє відпущення? Там нема вже жертвоприношення за гріхи. Отже, там дається зміна. Саме про це він і каже. Подивіться ще раз цей 18-й вірш. А де їхнє відпущення? Там, де зміна приходить на людину. Розумієте, пробачення щось робить. Ось контекст. Пробачення, яке ми маємо в Месії Єшуа, приносить зміну в нас. І тепер ми – нове створіння, і Бог написав, Він дав нам, Він помістив у наших серцях та думках, Він помістив своє слово, свої заповіді, свої закони, щоб ми могли показувати Його лад, Його цілі. І нема іншого способу витлумачити це. Ще раз 18-й вірш. А де їхнє відпущення або пробачення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Чому? Бо ми стали новим створінням. За всі наші гріхи сплачено. Бог уже не пам'ятає їх, і ми були приведені в новий стан. Зараз ми маємо передчуття цього. Але в остаточному підсумку, через справу Месії, Він повернеться і не для того, щоб робити ще справу, а щоб втілити результат своєї першої справи. Дозвольте мені поділитися з вами чимось, що я часто роблю. Я хочу порозмовляти, і я часто згадую слово з письма. Це слово «відкуплення». В грецькій мові є головним чином одне слово, яке означає «відкуплення». Є й друге слово, яке свідчить про результати відкуплення – воля та свобода. Але якщо ми подивимося на івриті слово «відкуплення», то ми побачимо, що в єврейській мові є два слова. Одне з них пов'язане з відкупленням, як із платнею. Рабини називають його словом з бухгалтерії, бо є платіж і є внесок. Цей платіж розміщується на рахунку. І що він робить для нас? На рахунок зроблений платіж, а результатом є пробачення. Це перший аспект. Але цей платіж та цей результат має також і майбутні наслідки. А ці майбутні наслідки – царство. Тому тепер ми живемо згідно з істиною царства, будучи людьми, які були відкуплені кров'ю Месії. Подивіться, будь ласка, 19-й вірш. Отож, браття, ми маємо, мені подобається це слово, і воно означає сміливість. Це слово означає впевненість. І дуже значиме те, що воно з'являється тут, у цьому уривку, бо автор послання казав про достатність справи Месії. І через достатність його справи, зробленої на Христі, ми маємо впевненість. Ми маємо переконаність. Це саме слово в місцях письма перекладається як сміливість. 19-й вірш ще раз. Отож, браття, ми маємо впевненість або переконаність входити до святині. Мається на увазі, слово стоїть в однині, входити до святого. І я вважаю, що це стосується Божого царства. За допомогою чого?
за допомогою крові Месії. Отже, ми входимо до Божого царства, до цього святого місця, не на підставі того, що зробили ми, а на підставі крові Месії. Ось як це просто. Отже, ми впевнені у входженні до цього святого місця, тобто до Божого царства, за допомогою крові Месії. І далі тут сказано, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він. Зверніть увагу на використане тут слово «новий». Хочу сказати ще раз. Новою і живою дорогою, яку нам обновив Він. Якщо ви почнете вивчати слово «живий», то виявите, що воно унікальне. Кілька хвилин тому ми казали про новий заповіт. Ми знаємо місце письма, в якому сказано «тепер усе нове», коли ми кажемо про Боже царство, і там сказано, що все нове. І завжди використовується те саме слово, але тут інше. І ось що унікально в цьому слові. Ми б і не подумали, що воно пов'язане зі словом «новий», бо це два грецькі слова, з'єднаних разом. Перше, якщо ви подивитеся це слово, заздалегідь. Префікс «про» означає «про». Це «перед». Заздалегідь. І друге слово пов'язане з заколенням. Згадайте, що каже письмо. Письмо каже про Месію, як про Божого Агнця, який був заколений раніше закладен світу. Що це означає? Це означає, що Бог вирішив, що Він пошле свого Сина в цей світ, як жертівного Агнця. І що це означає? Пасхального Агнця. І Він це вирішив давно. Отже, про Месію було вирішено, що Він буде заколений давно, колись, заздалегідь. І саме це слово тут, коли сказано «шлях новий і живий». Слово «новий» пов'язане з тим, що приносить цю новизну з жертвою, про яку було сказано заздалегідь. І вона не лише передвіщена, але вона також нова і в наші дні. Це було так, коли він відкривав це. Але також, і це ключовий момент, це також свідчить про життя. Тільки долучившись до цієї жертви, ми матимемо життя. Тому то й сказано в цьому місці письма «новою і живою дорогою». Всередині 20-го вірша сказано, яку нам обновив Він. Тут сказано, обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Раніше Він сказав, щоб потрапити до цього святого місця, образний ряд тут дуже ясний. Є завіса, яка відокремлює зовнішнє від внутрішнього. Там була завіса, і через неї не можна було пройти. Цілком так само ця завіса відокремлювала людину від близькості з Богом. Ця завіса була таким бар'єром. І ось він каже, що бар'єр – це що? Бар'єр – це його тіло. Якщо ви приймете це тіло, ви маєте близькість із Месією. Ви маєте близькість із живим Богом. Однак, якщо ви відкидаєте його приношення, якщо ви відкидаєте його тіло, тоді ні. 21-й вірш. Маємо і йдеться про Месію. Якщо у вашій Біблії сказано «первосвященика», то це інше слово. Є зміна. Автор знову і знову казав про Месію, як про первосвященика. Але тут є зміна. Тут сказано «маємо і великого священика над Домом Божим». І коли письмо каже «Дім Божий», воно має на увазі саме це. Значимо, чому? Що ж, у Старому Заповіті ми мали слово «мікдаш», «бейт амікдаш», «святий будинок». Але слово «бейт» може стосуватися і храму. Але зазвичай в грецькій мові ми маємо слово «єрон», що означає храм. Або якщо ви хочете сказати про святе, про святиню, можна використовувати слово «наос». Але тут, як і в Старому Заповіті, ми маємо слово «будинок». І тут воно стосується не храму в Єрусалимі, а буквально стосується Божого дому.
його святого житла. Де? На небесах. Таким чином, Месія, великий священик над домом. Маємо і великого священика над домом Божим. Божим. І з цієї причини, подивіться 22-й вірш. Тут сказано, то приступімо з щирим серцем у повноті віри, і слово, яке означає повну впевненість, містить у собі значення повної мудрості. Отже, повна впевненість за допомогою повної мудрості. Ми можемо бути впевнені. Ми, приступаючи, маємо повну впевненість по вірі, зі щирим серцем, окропивши серця від сумління лукавого. Щоб ми могли що? Щоб ми могли бути омиті. Тут сказано «окропивши». Треба перекладати правильно. «Окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою». Все це тут, весь цей образний ряд зі Старого Заповіту, але тепер застосовується новим чином відносно справи Месії. 23-й вірш. Тримаймо непохитне, неухильне визнання надії. Сказано тут, вірний, бо той, хто обіцяв. І це так просто зрозуміти. Той, хто обіцяв нам, вірний. А що він обіцяв нам? Знов-таки, що ми будемо частиною його дому. Що він ніколи не залишить і не покине нас. Що ми маємо вічне життя. Що ми маємо нове життя. Що ми маємо життя царства, і все це засноване на тому, що зробили ми? Ні, все це засноване на тому, що зробив Він, і Він обіцяв нам це. І саме це важливо. Тепер подивіться, будь ласка, 24-й вірш. І уважаємо. І далі слово означає розуміння, визнання. І уважаємо один за одним для заохоти або спонукання до любові і до добрих учинків. І любов, коли ви чуєте слово «любов», що має спадати вам на думку? І тут знов-таки, якщо ви не єврейського походження, якщо ви не навчені Тори, ви, почувши слово «любов», згадаєте різні добрі висловлювання. Так, ви подумаєте про любов. Але думати слід не так. Ні, любов синонімічна Божим заповідям. Ми бачимо, і я казав це раніше, але варто повторити, що ці 613 законів Месія навчав, що їх можна висловити вдвох. Люби Господа Бога свого всім своїм серцем, і всім розумом, і всією душею, і всією силою, і люби ближнього, як самого себе. Отже, якщо підсумувати Тору, то це буде слово «любов». І ця любов до Божих заповідей, якщо ми дотримуватимемо їх, приведе нас до чого? Що каже Письмо? Воно каже, до любові і до добрих учинків. І це просто узгоджується з тим фактом, що Бог каже, я напишу закони мої на ваших серцях та на ваших думках. Таким чином, ми перестерігатимемо людей, підбадьорюючи їх до любові та добрих справ. 25-й вірш. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких. Деякі не збираються разом, щоб засвідчити іншим про свою віру. А нам слід збиратися привселюдно, з метою поклоніння Богові. Чи будь-яке місце на цій планеті сьогодні є досконалим місцем для поклоніння? Ні, не будь-яке. Але вам необхідно ходити в дім поклоніння, хвалячи Бога привселюдно, виявляючи свідчення вашої присвяти Богові, що вона змінює ваше життя, і ви виконуєте Божу волю, а не свою. Вам треба перебувати в зборах і не залишати їх. Він каже, але, подивіться, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Отже, нам треба перестерігати один одного, нам треба відгукуватися на заклик приступати, бо ми ясно бачимо, що відбувається в цьому світі. Бачимо, що наближається його кінець. І знов-таки, якщо ви грамотні в пророцтвах, то знаєте, що є ознаки, є твердження, зроблені пророками про те,
Що відбуватиметься в останні часи? Як люди будуть себелюбні? І я гадаю, що ми живемо в найегоїстичніші часи з усіх, які були. Я маю на увазі, що ми багато подорожуємо. Часто буваємо в готелях. І ми бачимо майже щодня, як люди сідають за їжу. І що вони роблять? Роблять фотокартку і надсилають іншим людям, щоб ті бачили, що вони їдять. А кому є діло до того, що ви їсте? Чому ви гадаєте, що людей це цікавить? Я скажу вам, чому. Бо ви думаєте про себе і вважаєте, що те, що важливо для вас, важливо і для інших, оскільки ви поглинені собою. Зараз популярне поняття селфі. Люди постійно роблять знімки себе і розміщують їх скрізь. Чому? Бо вони поглинені собою. Скільки часу, думок, енергії йде на себе? Але це не характер Тори. Це не характер царства. Бо нам, хто знає істину, хто має любов, сказано, що «Веахавта леараха камоха» – «Люби ближнього, як самого себе». Як хочете, щоб поводилися з вами, так і ви поводьтеся з іншими. Такий провід Духа до нашої мети. Заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. 26-й вірш. Бо, і це дуже, дуже важливий вірш, який часто хибно розуміють. Автор не каже про конкретні гріхи. Коли ми дивимося це місце письма, це все про одне. Це все про справу Месії. А що це за справа Месії? Що ж, справа Месії була зроблена на Христі, і Бог хоче, щоб ви прийняли його. Виходить, йдеться про євангельське послання. А що відбувається, коли людина його відкидає? Дуже важливо розуміти і тлумачити 26-й вірш правильно. Дивіться, що тут сказано. Бо як? І це слово, якщо перекласти на євриті, каже про свідомий гріх. Якщо ми в бунті грішимо після прийняття пізнання істини. Але значення тут не таке, що ви маєте на увазі, що після того, як я став віруючим, прийшов до віри і потім згрішу, то тоді, як тут написано, вже за гріхи не знаходиться жертви. Але місце письма каже не про це. Якщо ти прийшов до віри, і після приходу до віри ти згрішив, тоді все, бо жертва за гріхи вже не залишається. Тлумачення не може бути таким. Чому? Бо ми вже довідалися, що смерть Месії – це достатньо для пробачення наших минулих, теперішніх та майбутніх гріхів. Ні, контекст тут – відкидання Євангелії. Ось що має тут на увазі автор. Якщо ви свідомо відкинете її, якщо, зрозумівши Євангелію, ви відкидаєте її, тоді не залишається нічого, немає інших засобів, немає іншої надії, немає іншого плану спасіння, а є тільки один. Виходить, якщо ви відкинете Месію, то більше ніякої жертви за вас не залишається. Месія – єдиний шлях. Саме це й каже нам письмо. І знов-таки, люди мають проблеми. В коледжі та на семінарії я проходив предмет «Світові релігії». І ось що я вам скажу. Якщо це для когось образливо, то пробачте. Але я вважаю це істиною. Професори, які викладають світову релігію, дуже далекі від істини, і це сумно. Вони вивчають усі ці світові релігії і зазвичай міркують так. У кожній з них є щось добре. Всі вони по-своєму відбивають істину. Знаєте, всі дороги ведуть на небеса. Ні, не ведуть. Насправді всі дороги, крім шляху Месії, ведуть до вічної загибелі. Саме так і каже письмо. Якщо ви, пізнавши істину, відкидаєте її і кажете, «Я не хочу визнавати Месію», тоді для вас не залишається вже жертви за гріхи. Але чого вам очікувати? Подивіться 27-й вірш. «А страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий». І використане тут слово, цей прикметник палючий, дуже сильне. Імовірно, в вашій Біблії сказано «лють вогню, готового пожерти тих, хто є ворогами».
або тих, хто є супротивниками. Отже, те, що каже тут письмо, дуже легко зрозуміти. Відкидаючи Євангелію, ви робите себе супротивником Бога. І отже, ви можете мати тільки одне очікування. Очікування Божого суду. Його палючого вогню, готового пожерти тих, хто проти нього. Отже, це дуже, дуже ясно. Якщо ви відкидаєте Євангелію, ви супротивник живого Бога. Немає проміжної позиції. Немає нейтрального статусу, як у Швейцарії в Другій світовій. Ви або за Месію, або ви його супротивник. І ось яке майбутнє очікує його супротивників. Письмо каже, страшливе сподівання суду і в майбутньому лють вогню, готового пожерти супротивників. Подивіться 28-й вірш. Він каже, хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. І ось принцип для розуміння цього. І необхідно використовувати правильну методологію герменевтики, правила екзегетичної методології для тлумачення письма. Зверніть увагу на те, що каже автор. Він каже дуже розширеним чином у цьому вірші, чи не так? Він каже, хто відкидає закона Мойсея, тут знову, при двох чи трьох свідках. Чому? Що стосується цього питання, згідно з Мішною, якщо хтось каже, я відкидаю закон Мойсея, я не живу згідно з законом Мойсея, і при цьому є два або три свідки, і та людина розуміє, вона розуміє наслідки свого вчинку, то що з нею відбувається? Як порушник закону, вона підлягає смерті. І точно в такий самий спосіб, у тій самій парадигмі, якщо ви маєте знання Євангелії, і ви відкидаєте її, то не залишається вже, і я кажу не про того, хто не прийшов до віри. Я кажу про людину, яка розуміє і каже Євангелії «ні», то не залишається вже жертви за гріхи. Це не означає, що він не може вже потім прийняти істину. Але справа в тому, що іншого плану спасіння немає. Ось цілком так, як той, хто відкинув закону Мойсея, карався на смерть, так і ті, хто відкидає Євангелію, хто відкидає її свідомо, зазнають вічної смерті. Це так ясно і так просто зрозуміти. Проте є люди, які відкидають Євангелію і вважають, що шляхів до спасіння багато. А це неправда від ворога. На сьогодні закінчимо. До зустрічі наступного тижня. І ми продовжимо вивчення послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем.